Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні податок на нерухомість може збільшитися втричі. Чому і як це позначиться на ринку житла, сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова Ради підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко та експертка Національної асоціації брокерів Катерина Корнет. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Взагалі, розкажіть нам для початку, що являє собою податок на нерухомість? Що це, який він нині, який він зараз? Ну, нерухомість зараз має дуже великий попит, і на це є певні обставини, тому що українці вважають, що треба мати свою нерухомість, і гроші вони вкладають частично, коли є, в нерухомість, тому що це дуже добре для родини, здають в оренду або потім у спадщину можна передавати. Українці вважають, що нерухомість – це дуже потрібна річ. І тому більшість операцій в цьому році споглядається попит і збільшується кількість правочинів з нерухомістю. Це бачить держава, бо всі правочини з нерухомістю вони реєструються нотаріусами 100%. І держава бачить, що краще на ринку нерухомості зараз, збільшується попит і збільшується вартість на нерухомість. Чому це відбувається? Тому що попит товкає вартість вгору. Держава бачить цей аспект і вважає, що, напевно, якщо українцям добре живеться, то треба з них і податки брати більше, тому що треба якимось чином латати дірки в бюджеті. І ця тенденція, вона просліджується вже, напевно, років 5. І якщо ми подивимось на появлення цих податків, які у нас цифри з цих податків, то ми можемо подивитися і побачити, що все збільшується. Збільшується вартість нерухомості в оцінках, які держава робить для того, щоб ми мали змогу продавати нерухомість. Бо оцінка – це один із головних аспектів з документів, які потрібні для того, щоб зробити правочин. І якщо подивитися на отчети про вартість нерухомості, то ми побачимо тенденцію, що вартість це зростає. Ну, наприклад, щоб мешканці міста розуміли, як чином це відбувається, є такий модний в нас житловий комплекс «Набережний квартал». Рік тому оцінка квартири 45 метрів там була десь біля 500 тисяч гривень. Зараз ця квартира в оцінці вартує 700 тисяч гривень. Тобто вже ми бачимо, що якщо б купляли цю квартиру в тому році, то сплатили б податок з 500 тисяч гривень 5 тисяч гривень. То в цьому році ми продаємо цю ж квартиру, то податок вже не 5 тисяч 1%, а 7 тисяч 1%. І нам ще треба сплатити ще і пенсійний фонд. Ще 1%, дивлячись на цифри, 5 тисяч, 7 тисяч. Тобто, якщо дивитися на вартість, оцінка, то там цифра зростає. І тому, якщо дивитися, як на це реагує держава, то зрозуміло, що державі на користь мати більше податків з продажу нерухомості. І цифри, які вона надає нам для сплати, для держави теж вигідніше піднімати для того, щоб більше отримувати від громадян, які вкладають гроші в нерухомість, відсоток. Але це теж можна зрозуміти. Якщо ми купляємо нерухомість, і в нас є гроші, і оціночна вартість 500-700 – це одне, а ще ринкова є вартість. А ринкова вартість в тому році цієї квартири 45 метрів була, напевно, 45 тисяч доларів. А зараз ринкова вартість цієї квартири – 55 тисяч доларів. Тобі ж за рік ріст вартості – 10 тисяч доларів. І якщо подивитися, проблема продати квартиру за 45 або за 55 в тому році і зараз – не проблема. І ми вважаємо з приводу цього, що у українців є гроші, щоб такі квартири купувати. І цих квартир – дефіцит, тобто їх дуже мало. Це нова квартира, будинку там 7-8 років, вона в гарному стані, там є мебля, вона здається за 10 тисяч гривень. Тобто хто купляє цю квартиру, той має прибуток біля там 8-10% в валюті прибутку за рік. І тому держава все це бачить, якщо так все добре і такий попит, і ми купляємо,
І це купляють звичайні українці, це не якісь олігархи, які купляють там 5, 10, 20, 30 квартир. Звичайні українці, десь вони ці гроші отримують. Напевно, вони отримують у конвертах. Якщо держава не може ніяк зупинити отримання прибутків в конвертах, то вона якимось чином дивиться, де ж якийсь там шматочок треба іде відломити. І нерухомість – це є той шматочок, де держава все бачить через реєстри, як ми це купляємо, і вона каже, ну, з цього шматочка хочеться шматочок. На що? На дороги, на вчителів, на війну, на оборону, тому що там, де з'являється 5%, там з'являється і 1,5% на військовий збір. Тобто ми вже дуже багато років платимо 1,5% на військовий збір, бо в нас держава знаходиться у війні, але війни нема. Тобто податок на війну є, а війни нема. Це окреме питання. І зараз дивляться, що робити з податком. Якщо українці не тільки купляють одну квартиру в рік, а ще й продають дві або три, і держава це бачить через реєстри, то держава й каже, якщо ви другу квартиру продаєте, з вас 5% і 1,5%, 6,5%. Якщо третя продаж, 18,5%. Все дуже просто. Якщо це бізнес, треба сплачувати такий великий відсоток. Але звичайних громадян, які там збирають кошти, мати, тато, родина, заробили, купили цю однокімнатну квартиру за 30 тисяч доларів. Зараз купити квартиру за 30 тисяч доларів – це дуже велика проблема. Треба ще її знайти. 30 тисяч доларів зараз коштує однокімнатна квартира в будинку, якому там 20-30 років, на житловому масиві Перемога або Тополя. Двокімнатна коштує 35-40 тисяч на Червоному камні. І треба її ще знайти. Купили, мешкаємо, здаємо в оренду, продаємо одну. Відсотків додаткових немає. Але якщо ми маємо кошти і купили другу, і будемо її продавати, тоді буде податок. Але і в цьому випадку треба дивитися уважно. Якщо держава дивиться за нами і оптимізує податки, то ми, як громадяни, теж можемо оптимізувати свої податки, не нарушуючи законодавство. Можемо купляти другу, третю квартиру, але не на одну особу. Ну, в українців така є модель. Якщо купляємо нерухомість, то нерухомість повинна бути чоловіка, бо він голова. Це таке повір'я українців. Але дивлячись на це, ми можемо подивитися і зробити інакше. Якщо це кошти, це гроші родини, то, напевно, краще було б в одну квартиру купити на жінку, а другу квартиру на чоловіка. Вже є дві квартири. І якщо ми будемо продавати ці дві квартири в одному податковому періоді, 21 рік, то податків не буде, бо це квартира чоловіка, а ця квартира жінки. Якщо в нас є дитина, то ми можемо купляти нерухомість на дитину. І будемо продавати вже не дві квартири, а три. Але щоб купити, продати на дитину, це треба окремо казати, що треба збирати папери, там треба зібрати опікунська рада, це окремі такі хлопоти, які треба зробити, але можливо. Ще в нас є батьки, і тому, якщо подивитися на велику українську родину, задействуємо всю сім'ю. Да, то ми можемо купити 5-7 квартир, і в цей рік всі 5-7 ми продати. І податків ні у кого не буде. Це нам ще й краще робити, тому що є окремий ще податок. Податок не на продаж, а податок на володіння нерухомістю. Тобто, якщо ми володіємо квартирами більш ніж 60 метрів, то там окремий податок. І там держава бачить в реєстрі, що у Сергія Лагутенко 6 квартир, в нього там сумарно 400 метрів. 60 метрів – це податок 0, а від 60 до 400, будь ласка, сплачуй. І кожного року більше, більше і більше, тому що податок прив'язаний до мінімальної заробітної плати. А мінімальна заробітна плата десь там в 24-му році, якщо залишиться ця влада і цей Кабмін, буде 19 тисяч гривень.
Якщо це буде 19 тисяч гривень, то податок на нерухомість в 2024 році за такий великий ізлишок метрів буде дуже великий. А ще є ідея зробити податок не від мінімальної заробітної плати, а від оцінки. Про оцінку я вже казав. Якщо буде збільшуватись оцінка, то буде збільшуватися і податок. І тому яка порада? Дивитися, рахувати, що є у родини, скільки метрів, кому купляємо, коли купили, коли продали, кому подарували, скільки метрів. Дивимось, оптимізуємо, податки треба сплачувати, але з розумом. І сплачувати, або не сплачувати, якщо є така можливість. Дякую вам за відповідь. Хочу уточнити, як я правильно розумію, податок він залежить наразі від заробітної плати або все ж таки від вартості самої нерухомості. Податок, який зараз сплачуємо з продажу, він залежить від оцінки або від вартості, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Але є такий звичай у українців, що ми сплачуємо стільки, скільки там є, щоб менше сплачувати. Якщо вартість оцінка 700 тисяч гривень, а ми продаємо за мільйон, то ми вказуємо в договорі 700 тисяч гривень, сплачуємо податки 700 тисяч гривень. А інша різниця – це є той кеш, який теж в конверті. Українці не вказують в договорі купівлі-продажу реальну ринкову вартість. Нема такого звичаю. А якщо це робиться, то робиться там виключно там одинично, там, як, напевно, там 3-5% угод в Дніпрі люди роблять за ринковою вартістю і сплачують податки. Ну, хто розуміється, в кого вже така осознаність така, що треба все сплачувати, це треба бути, щоб все було в білому, так краще буде державі, то є такі люди, які вже такі зелені, ну, в кращому розумінні цього слова, що вони от так роблять. Податок від вартості, вказаний в договорі купівлі-продажу. Зараз лише говорять про те, що збільшиться податок цей втричі, але, як я зрозуміла за вашою відповіддю, це доволі реально і, можливо... Це швидко зроблять. Так. Що, як це вплине? Що буде з ринком нерухомості, з ринком житла після того, як податок так збільшиться? Ну, дивіться, глобально нічого страшного в цьому податку немає. Якщо ми будемо дивитися на те, як ми купляємо, для чого купляємо, і будемо рахувати, коли купляємо все, що буде колись, то цей податок, якщо це звичайна українська родина, він нічого не вирішує. Ми не будемо його сплачувати. Тому що якщо ми купляємо дві квартири і дві продаємо в родині, а це звичайна українська родина, яка там отримує разом там 30 тисяч гривень в місяць для того, щоб мешкати, відкладувати, щоб купити квартиру. Немає ніяких питань. Загальну кількість українців, які звичайним життям живуть і мають одну-дві квартири, нічого для них не зміниться. Цей податок вони не будуть сплачувати. Вони будуть сплачувати відсотки з продажу більше. Якщо буде мінятися вартість, яка буде пов'язана з оцінкою, або якщо держава зробить щось, що по оцінці робити не можна, а тільки ринкова вартість буде в договорах. Але як це зробити, держава ще не знає. А розуміння українців ще не таке велике, щоб вони вказували в договорі купівлі-продажу реальну вартість. Тому що оціночна і реальна, вона десь біля 30-50% різниця. Але не у всіх сегментах ринку. От про ці сегменти, напевно, Катя може розказати. Так, будь ласка, пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про сегмент ринку і про реальні, можливо, якісь кейси, приклади із життя, як це впливає взагалі на тих, хто купує, продає квартири. Ну, зараз у нас із життя ситуація. Клієнтка наша потеряла мужа. И все, как бы так сказать, владения оформила на себя. И цель ее это все продать и уехать к сыну в Канаду. И на данном этапе при продаже всех, ну, рассчитывали мы о том, что при второй, допустим, покупке мы будем платить 6,5, а у нее там 3 объекта недвижимости. И если ведут этот закон, то понятное дело, что надо нам, будет, да, платить. Но не сказать, что это было такое
как необходимость. То есть можно, в принципе, и подождать там годик, в следующем году эту недвижимость продать. Но есть желание уехать с Украины у женщины. Вот, поэтому, в принципе, в такой ситуации, если бы она к нам раньше обратилась, то мы бы оптимизировали это все. А так получается, что ведут закон, будем платить. Не ведут закон, будем, ну, будет как и думалось. Ну, в принципі, так. Дякую за відповідь. Взагалі, як я вже сказала, зараз податок будуть вводити, не будуть вводити, збільшувати, точніше, його вартість невідомо. І все ж таки, на вашу думку, як це вплине? Ви сказали, що не відчують українці, але сам процес з продажу, купівлі, якось він зміниться, вважаючи от і на літній період, і на ситуацію на ринку житла і нерухомості в цілому. Ну, це з податком пов'язано, але частково. Попит на сегменті економ нерухомості, ну, це нерухомість однокімнатні до 30 у Дніпрі, двокімнатні 35, трьохкімнатні 50 тисяч доларів. Це ринок, на якому двіж. Там дуже багато угод, і там люди чіпляються за можливість купляти цю нерухомість. Гроші на ці покупки у людей є. Товкає попит іпотека нова. Тобто люди, які отримали кошти в конверті, це один сегмент ринку, вони гроші мають. А ще українці, які грошей не мають всіх, але мають змогу, в них добра заробітна плата, є документи для банку, що вона в них є. В них не в конверті, а в них реальна заробітна плата велика. Количество, кстати, клиентов тоже у нас увеличилось. И ипотека 10% у гривні, а вартість нерухомості дорожчання за рік більш ніж 10% у гривні. Ринок росте на 10% в доларі або на 15%. Випадку Набережний квартал 45-55. Скільки ми продавали квартиру за 55 в часі? Один місяць. Один... А за 45 – 3 місяці ми, або 4 продавали. В тому році? Да. Але це одна угода, одна квартира. А і той, хто продав цю квартиру, він отримав десь біля 18% доларів. Відсотків доларів за рік. Він заробив на продажі, і він заробив на оренді. І тому нічого страшного немає. Треба знаходити цю квартиру і мати кошти, щоб її купляти і платити податки. Нема нічого страшного. А ось інвестори, які мають багату кількість грошей і вкладають в нерухомість на первинному ринку і купляють нерухомість 10 об'єктів, 20 об'єктів, там же не питають, де гроші взяв. Прийшов в відділ продажу, купив, в банк пішов, сплатив 10 мільйонів гривень. Все, будується будинок. Все добре. Це гавань, де можна кошти, які отримали якимось там чином десь, вкласти в нерухомість, а потім або здавати в оренду, або потім продавати, або чекати рік, або оформляти. Так, як я казав, оформляючи з думкою про те, що ми будемо робити. Будемо продавати, будемо отримувати ці інвестиційні угоди не на одну особу, а на дві, на три, на п'ять. І податків теж не буде. Але якщо змінять законодавство в купівлі-продажу на первинному ринку, і всі забудовники будуть торгувати з НДС, на первинному ринку, якщо це зроблять, вартість плюс 20% буде. Ну, якщо квартира зараз коштує 20, якщо це введуть, то буде 24. І, відповідно, вторичний ринок, він теж підтягнеться. Не буде того. Але вартість, ну, квартира – це на хліб. Хліб треба кожного дня, але вже є українці, які хліб не їдять. Масло. Але є вже українці, які вважають, що масло – це погано. Сало. Але є українці, які вважають, що краще їсти тільки якусь там петрушку, укроп. Ну, це питання людини, яка вирішує. Квартира – це не те, що треба кожного дня. Кожного дня треба щось їсти. На це у українців гроші є. А більшість українців, яка не купляла нерухомість, і в яких там від заробітної плати до заробітної плати.
В них як було так все не дуже добре, так все не дуже добре і є. А в тих, у кого є можливість заробляти десь якісь там гроші у конверті, вони їх отримували, отримують і будуть отримувати. І тому держава повинна робити так, щоб українці сплачували податки з іншим розумінням чому. Українці повинні бачити, що держава піклується, що ці кошти кудись там з розумінням витрачаються. Тоді буде вигідно. Треба робити так, щоб українцю було вигідно сплачувати податки. Хотілося, був якийсь стимул. Да. Ну, наприклад, я завжди наводжу приклад Німеччина. Там все, що купляється, воно все є з НДС. Якщо я купив щось, я вже податки сплатив. Все, що я купляю, все з НДС. І тому я складаю це все, що я купив, конверт. Але конверт з інформацією не з грошами, які я там вкрав або десь притулив, а в конверт, що я це витратив, вже кошти, які заробив в білому. Я заплатив податки. Я купив товар на території Німеччини. Ну, наприклад, я заробив 100 тисяч євро в Німеччині, а витратив 99 тисяч євро. Я податок сплачую з різниці 100 тисяч євро, 99 тисяч євро. Люди, коли приїжджають в Україну, щось купляють в Україні, вони складають це з Німеччини. І там в Німеччині відраховують і кажуть, я був в Україні, мешкав в Україні в отелі або в квартирі, яку винаймав, надає документи. І це теж можливо, там, згідно законодавства Німеччини, теж якась там податкова буде вивчати і вирішувати це. Покласти на видатки або не покласти. З різниці. І тому все розуміє. А в нас інший приклад. В нас давлять. Або, якщо ви не хочете самі, то будемо вас що? Заставляти. Іскати. Стимулювання в нас таке, як фіскальне. Воно таке має розуміння, що треба якимось чином на нас тиск робити. І тому ми і реагуємо, я зараз вам сказав, якщо держава робить так, то я буду робити так. І в нас так відбувається, що ми там виглядається як кіт та собака. І ганяємо, або вовк і заєць. І ми ганяємось друг один за одним і дивимось, хто ж тут винен. А винних немає. Моделі, яка була б вигідна мені і державі, а я і є держава. Але менеджери, які є між мною і мною, прослойка, вони не для того є, щоб мені було добре. Вони все роблять, щоб їм було добре. І тому всі хочуть, щоб в бюджеті було багато грошей, і цим бюджетом що робити? Розпоряджатися. Тобто витрачати кошти бюджети мої, на те, що вони можуть там десь зробити для мене. І вони кажуть, Сергій, тобі дуже подобається бульвар ось такий, або парк ось такий, або БУшний тролейбус. Все так виглядає. Але мені це не подобається. Я вважаю, що ці мільйони витрачаються не з розумом. Мені краще не бульвар, напевно, було будувати, а зробити парк. Один парк на все місто, який добрий. Або Глобий, або Шевченко, ну, наприклад. І вкласти мільярд не в два сквери, а в один парк. Що ж, на такій ноті вимушена вас перебити. На жаль, наш час ефірний підійшов кінця. Що ж, сьогодні говорили про нерухомість, про податок на нерухомість разом з нашими гостями. Голова Ради підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко та експертка Національної асоціації брокерів Катерина Корнет. Ще раз вдячна вам за спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.